Середюк винуватий, погнали. Так. Хватив, ти знаєш, пропустив удар. Як бутерброди хватає в школі, да? Коротше, мені треба 100 доларів поставити туди, краще б реакція була. Хорошо, Міш. Да, добре, молодці. Доні, швидше руками, скорість рук там должна бути. На підборіддя Мішка дивись йому постійно. Уклони, ти должен бачити його підборіддя, руки його бачити. Витягнув, знаєш, запустив удар. От скоро. Що, піймав, один удар пропустив, молодець. Це нормально.